Уникнув арешту. Заступника глави Офісу президента Олега Татарова не відправили за грати. І вже не відправлять. Ба більше, суд не обиратиме йому жодного запобіжного заходу, бо своє клопотання відкликали прокурори. Рішення Феміди остаточне і оскарженню не підлягає. Більше знає кореспондентка «П'ятого» Леся Головата. Вона на зв'язку зі студією. Лесю, то чим аргументують свою позицію прокурори та як відреагував сам Татаров? Женю, Новий рік заступник голови Офісу президента Олег Татаров зустріне у теплому родинному колі, адже третя спроба обрати йому запобіжний захід у Вищому антикорупційному суді знову провалилася. Цього разу на засідання прийшов новопризначений прокурор Офісу Генпрокуратури, який заявив про те, що не ознайомилися до кінця із матеріалами провадження, мають сумніви у тому, що підозра, яку до того написали антикорупційні прокурори, є обґрунтована. Тож вони наполягають на тому, щоб відкликати клопотання про запобіжний захід, а нагадаю, просили або за ґратування, або ж заставу у розмірі 10 мільйонів гривень. Як це було, прошу подивитися. Відкликають клопотання про обрання запобіжного заходу для тримання під вартою відносно Татарова, в зв'язку з тим, що на даний час ми не можемо повністю стверджувати, що підозра була пред'явлена обґрунтовано. З наданих матеріалів, які нам були надані нещодавно. В повному обсязі ми не змогли з ними ознайомитись. Час підготовки до засідання по розгляду клопотання детективного національного працівного бюро нам були підготовлені заперечення і обсяг процесуальних порушень. Порушення матеріального права, на думку захисту, значно більший, тому я повністю підтримую клопотання прокурора. На виході під судом на Олега Татарова чекали нечисленні активісти, але вони мали димові шашки та дуже гучно кричали «Ганьба!». Тож спершу відповідати на запитання журналістів Олегові Татарові було досить складно. Але тим не менше він прояснив деякі деталі своєї справи. А нагадаю, йдеться про 2017 рік, коли Нацгвардія віддала земельну ділянку у центрі Києва в обмін на квартири, які мали бути у цих новобудовах, які згодом обміняли на житло на околиці. І за версією детективів НАБУ, саме Олег Татаров, який на той момент був юристом Укрбуду, вступив у змову із експертом МВС Костянтином Добоносом і занизили вартість збитків, які були нанесені державі. Тобто, якщо незалежна експертиза, яку проводило розслідування, довела, що 81 мільйонів гривень втратила Нацгвардія, то експерт Дубонос підписав експертизу, де фігурувало лише 7 мільйонів. Начебто за це він отримав безкоштовне паркомісце, хоча сьогодні Олег Татаров наполягав на тому, що він платив якісь кошти, які він не поточнив. Тож, що він думає про свою справу, прошу послухати. Я взагалі не розумію, яка буде логіка прокуратури генеральної і органу досудового розслідування. Думаю, що вони самостійно будуть визначатися, будуть інформувати суспільство. Я думаю, що кожен прокурор вільний у своєму виборі в доводах. Вони всі мають керуватися законом, кримінально-процесуальним кодексом. Я, наскільки володію інформацією, те, що було заявлено прокурором в судовому засіданні сьогодні, вони не отримали повних матеріалів доступу до кримінального провадження, відповідно, висновки там ґрунтовні. Повних кінцевих зробити, я думаю, що не мали можливості. Допоки триватиме епопея по обрання запобіжного заходу, журналісти уже встигли охрестити це спецоперацією врятувати рядового Татарова, адже від самого початку, нагадаю, офіс прокурора, офіс президента спершу не допустив детективів НАБУ для того, щоб вручили підозру до Олега Татарова. Після того, коли підозру таки підписав заступник генпрокурорки Ірини Венедіктової Максим Грищук, він же ж зараз керівник спеціалізації антикорупційної прокуратури, за три тижні змінили дві групи прокурорів, а в ніч проти 24 грудня, якраз напередодні першої спроби, коли у ВАКСі мали обирати запобіжний захід, цю справу передали від НАБУ до Служби безпеки України. Ще один дивний збіг обставин. Один із головних обвинувачених – це колишній власник Укрбуду і екснардеп Максим Микитась, який і дав викривальні покази на Татару
Татарова, бо пішов на угоду із слідством НАБУ. Нещодавно Нацполіція оголосила йому підозру, що начебто він організував викрадення та вимагання коштів у представника Укрбуду. Тож тепер вони наполягатимуть на тому, щоб обрати уже Микитасеві запобіжний захід у вигляді арешту. І як це все буде розрулюватися, наразі ще невідомо. Сам Татаров наполягає, що ці два випадки у випадку із Микитасем та справою його не пов'язані, але адвокати Микитася говорять, що насправді це є ланки одного ланцюга. Прошу послухати позицію Татарова. За ту справу знаю лише засоби масової інформації, їх ніяк пов'язувати не можу. Наскільки мені відомо, йдеться мова про вчинення загальнокримінального злочину, тяжкого і не одного. До того ніхто з мого оточення не має відношення, не впливають ніякі процеси. Я думаю, що воно має йти взагалі незалежно. Я не хочу коментувати жодного слова Микитася. Ми бачили його перші кроки, так. Ми бачили його звільнення з-під варти, хоча він там довго перебував. І реагувати на нього є, ну, не мій рівень. Олег Татаров сказав, що досі не спілкувався із президентом України Володимиром Зеленським про свою справу, а от дати відповідь на те, чи він працює чи ні, не зміг. Сказав, що він лише не спілкується із тими правоохоронними органами, які фігурують у розслідуванні. Женю. Лесю, дякую. Це була Олеся Головата. Вона стежила за засіданням Вищого антикорупційного суду щодо обрання запобіжного заходу Олегові Татарову.